У Великогаївській громаді провели змагання з баскетболу та черлідингу серед школярів. Події відбувалися в рамках третього етапу проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги. У змаганнях з черлідингу брали участь 7 команд. Перше місце зайняла Збаразька громада, друге – Миколинецька, третє – Підволочиська. У програмі «Пліч-опліч» я беру участь перший раз. Все вдавалося і все дуже подобалося. Ну, це дуже класно. Я просто не можу. Я вже з сцени від 3 років, я займаюся танцями, і я не знаю, я кайфую на сцені. Вона є важливою. Почалося це все просто з того, що ми раз на фізкультурі побачили помпони, і з дівчатами вирішили просто придумати танець. Але потім вже прийшли, але потім нас Руслан Степанович, наш вчитель фізкультури, сказав, що можна займатися типу черлідингом. Танець вчили, може, 3-4 тижні, небагато. Ми його пару разів змінювали, бо деякі дівчата не мали можливості виступати, але все вийшло. Я приїхала з Миколаєва, щоб виступити саме тут. Ну, це дуже прикольно. Ти виступаєш, потім підтягуєшся більше, більше. І дуже хочу пройти і зайняти перше місце. Стосовно змагань з баскетболу, то згідно з турнірною таблицею, перше місце здобула команда Ангелівської школи, друге – Великогаївської школи, третє – Великобірківського ліцею. Ми сьогодні граємо, вроді, третій тур змагань пліч-опліч. Вдається доволі непогано, команда доволі вже зіграна. Молодь важливо підтримати, бо тому що це наше як майбутнє. І такий захід вважається дуже позитивно хорошим для дітей, які можуть це показати і в подальшому можуть десь може заграти. Так, важливо проводити такі заходи, щоб молодь розвивалася, розвивалася краще і все таке інше. Учасники на змаганнях продемонстрували не лише хороші навички у спорті, але й справжній командний дух. Такі заходи об'єднують молодь і підкреслюють важливість фізичної культури.